В Абонентській службі Хмельницькгазу не зачиняються двері. Попри спеку, жителі краю поспішають сюди, аби з'ясувати, кому і скільки тепер потрібно платити за блакитне паливо. Від 1 липня газконтора не має права постачати газ своїм споживачам, яких в області майже 400 тисяч. Натомість з'явилася нова структура – товариство «Хмельницькгазбуд». Від нього абоненти вже отримують нові рахунки, а в них виявляються помилки. Показники вже неправильні вказані. У мене вже тут половина проплочена, а половину додали. Ну, не подивилися ні щочки, ні запитали, не позвонили, нічого, а прописали і записали платити. Ще плюс переплата 54 гривні, я навіть не знаю, звідки вони взялися. Написали, що в мене борг тут є. Борг є, а я недавно заплатила борг, а це не знаю, звідки борг. Зараз прийшло 205 за 5 кубів. Це спитати цих з жирними мордами, звідки такі гроші, це щоб в них морди ще ширші стали. Мені бумажка прийшла, от я прийшла звірятися, я знаю, я заплатила, вон ще є, ну цього не вказано, я знаю, то прийшла. Бігти у газконтору, вистоювати у чергах і тривожитися не потрібно, кажуть фахівці Хмельницькгазу. Сплатити за послуги можна без перешкод у будь-якому банку. Ми банки попередили, банки знають, на які реквізити, відповідно, ці кошти перераховувати. Тобто споживач спокійно взяв розрахункову книжку, підійшов в будь-яку банківську установу і розрахувався за природний газ. Нові рахунки з помилками – це результат технічної недосконалості, стверджує Віталій Рейда. І додає, з часом газівники і абоненти все з'ясують і підрахують правильно. А поки краяни мають повне право розраховуватися за власними показниками. Споживач заповнює свої дані, тобто показник на кінець місяця, на початок місяця, різниця і скільки він оплачує. Тобто людина вправі заповнити свої дані, ми їх беремо за основу, заносимо вже в програму і від них вже будемо далі працювати. Не проблема і відсутність у споживачів нових договорів. Наразі газівники тільки починають їх укладати. Кажуть, за кілька місяців дійдуть до кожного абонента. Споживачі спокійно чекають в себе вдома, і ми на протязі 3-4-5 місяців дійдемо. То, що в даного споживача не буде договору, це не означає, що він не буде отримувати послуги з газопостачання. Нові рахунки газопостачальник надрукував для всіх споживачів блакитного палива. Газівники кажуть, хоч і з помилками, але не без користі. Адже саме з цих паперових повідомлень абоненти дізнаються про нові особові рахунки і реквізити Хмельницькгазбуду. Згодом саме за такою схемою газівники й будуть співпрацювати з населенням. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.